Українська кондитерка, яку знають за кордоном. Киянка Крістіна Дольник самотужки вивчилася випікати і оздоблювати 3D-торти, які підкорили не лише соцмережі, а й сторінки іноземних видань. Солодкі вироби, хоч і казкові на вигляд, проте цілком їстівні. Наша Анастасія Старовойт бачила кулінарні шедеври. Про неї публікують статті у популярних іноземних виданнях, відеоматеріали з нею ж на сайтах міжнародних новинних агентств одразу потрапляють у топ-переглядів, а її робочий графік розписаний на кілька років уперед. Крістіна – молода кондитерка, виробами якої захоплюються десятки тисяч читачів у соцмережах. У мене на страниці і на Інстаграмі, і в Фейсбуці написано, що зайнято все до 2023 року. Но опять-таки, если бы я не закрыла бронь, то, наверное, бы у меня было бы занято не на один год вперед, и даже не на два. Дівчина-самоучка кондитерської майстерності спеціально не навчалася. Успішно працювала бухгалтером з цінних паперів. Кардинально змінити роботу допоміг випадок. Просто случайно, що сестра виходила заміж і як-то так вона попросила зробити торт. Це от був мій перший заказ, за який я взялась. Перше замовлення було настільки вдалим, що вже за рік роботи у Крістіни з'явилися постійні клієнти. Згодом через шалений попит виконати усі замовлення дівчина просто не встигала, обирала найцікавіше за дизайном. Це не потокові торти, які там можна поставити на поток і робити, кліпати великим кількістю людей. Це більше, знаєте, о любові к творчеству. Вдохновляєшся в основному картинками скульпторів, там, якими-то пейзажами, більше, ніж якими-то чужими тортами. Свої роботи майстриня не повторює, образ кожного виробу вигадує сама. Тонкощів кондитерської справи навчає онлайн учнів не лише з України, а й у Європі та США. На роботу витрачає майже увесь свій час. В основному торт – це 2-3 дня. Якщо багато декору з шоколаду, от як той, який ми зараз збираємо, там, вроді би, їсти нічого, тому що там все таке маленьке, скільки там того шоколаду. Але воно робиться так довго, цілий день ти його лепиш, потім красиш, кожну детальку прокрашиш. У планах Крістіни – надалі навчати людей і відкрити власну кондитерську студію. А поки що на своїй кухні ледь не щодня створює солодкі шедеври для найвизначніших подій у житті замовників. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер».